Ігоре, добрий вечір. Добрий вечір. Ігоре, ви знаєте, ну почули ми коментарі муніципальної варти пані Сиротинської, що відбувалося. Почули думку людей, в принципі, які були там, розумію, говорили емоції в першу чергу. Почули коментар поліції, дещо спокійніший був порівняно із іншими людьми. Що ж насправді відбулося? Чи так направду було багато п'яних агресивних підприємців бігало по ринку, тому подібне, як це кажуть муніципали? Ну, з приводу п'яних, що, ну, по-перше, як пані Сиротинська ідентифікує, які ні. Ну, тут питання це таке риторичне, скажімо так. Дійсно, люди були збуджені, тому що без попередження прийшло, ну я не знаю, близько 30, да, там мартівців, дуже багато поліції, і поки люди, ну якби визначилися, що відбувається, да, тому що якраз закінчувався робочий день у людей, вони там закінчили торгівлю. Це було близько 4-ї години, і тільки, ну, люди порозходилися вже по домівках, і тут добрий вечір в вашу хату, як то кажуть. І поки повернулися, поки люди добігли назад, то, звісно, вже почалися роботи по демонтажу, почалася штовханина. Ну, але такого чогось серйозного тут, скажімо, поліція там не допустила якихось там, не знаю, чи бійок, чи ще чогось. Такого не було, і тому, ну, скажімо, вигадки там про нетверезих людей, це, ну, я не можу, звісно, там сказати, щоб всі були тверезі, да? Ну, можливо, хтось і там якийсь, де і після роботи випив яку чарку, але, ну, в більшості своїх із тих людей, що я бачив, вони просто були збуджені, дійсно, тому що, ну, не рахую це незаконним діям, тому що, ну, розумієте, досі міська рада, ну, вірніше, там, муніципальна варта керується рішенням сесії міської ради. Хоча, ну, рішення сесії, ну, це ж не рішення Верховної Ради. Є порядок демонтажу, так, який, ну, чітко говорить, що демонтаж здійснюється в такому порядку, що при виявленні самовільно встановлених малих архітектурних форм, тимчасових споруд чи конструкцій складається комісія з представників департаменту житлово-комунального хазяйства, господарства Луцької міської ради, муніципальної поліції, міського відділу внутрішніх справ за згодою особи, яка здійснила самовільне встановлення малих архітектурних форм конструкції в разі її присутності, де її огляду, про що складається акт. Акт обов'язково повинен містити опис малих архітектурних форм, тимчасових споруд і так далі, та перелік візуально виявлених недоліків пошкоджень. Ну, таким чином має це все відбуватися, якщо це виявлено, і як стверджує пані Сиротинська, що це нічийний паркан. Хоча за нього йдуть судові спори, і у облспоживспілки йде судовий спір з міською радою, і так само рішення міської ради щодо демонтажу оскаржується підприємцями в суді. І тому, ну, скажімо, було б логічніше, що якщо б до вирішення в суді взагалі не чіпати підприємців, а так ми рахуємо, що це є, ну, чиста провокація, яка, ну, дійсно людей збуджує, вони, звісно, переживають за своє майно. Тому що коли зноситься паркан, охоронна фірма, ну, не має можливості належним чином забезпечити охорону майна підприємців, в якому є товар, в якому є там, да, особисті речі і таке інше. От таким чином, якби це все відбувалося, а вже до вигадок пані Сиротинської вже ми звикли, що її там і лякали, і слідкували, і я не знаю, там якийсь там якийсь прилад і підкладали під автомобіль, да. Да, ну, нічого не підтвердилося, не знаю, ну, принаймні, я не чув, щоб хоч одна вигадка її підтвердилася. Єдине питання до неї, чи вона направляла бульдозери в ту саму ніч на майно підприємців. Вона щось досі не хоче зізнаватися. Оце, Ігоре, оце цікавить всіх підприємців. Правили бульдозери на майно підприємців. І тому, ну, сьогодні так само ми бачили. Так, щось. А, так, роз'єднало. Ну, в принципі, у нас, на превеликий жаль, і лишається буквально 30 секунд ефірного часу. Ну,
Загальна така концепція зрозуміла, тобто змогли ми почути всі сторони. Ну от Ігор Дельов знову з нами на зв'язку, буквально в нас є ще, Ігоре, буквально 20 секунд ми маємо до кінця ефіру, тому вам слово ще. Дивіться, ну принаймні, ну, такі дії людей обурюють, і хотілося б знову ж звернутися до там органу місцевого самоврядування, що не потрібно провокувати людей на такі дії. Дочекайтеся рішення суду і потім в законний спосіб вчиняйте всі визначені законом дії, які ну, можливі на даній території. А тому, а до цього часу, ну, краще людей, ну, навіщо їх провокувати, тому що, ну, скажімо, і так люди переживають і за майно, і за своє майбутнє, де їм далі, ну, заробляти гроші. От так от коротенько. Ну. Дякую, Ігоре. Дякую. Будемо бачити вас. Висвітлюєте. Дякую. Тримайте нас в курсі цих справ, що відбувається. Обов'язково подамо це в ефір для наших телеглядачів, для громади. Дякую, на все добре, гарного вечора. Що, шановні телеглядачі, це був Ігор Дельов, голова правління асоціації «Бізнес Волиню». Такий от коментар від нього стосовно тих подій, які відбувалися сьогодні на Старому ринку.